Наркозалежні переселенці. Їх важко порахувати, ще важче передбачити та врегулювати їхню поведінку. Щоб вони не становили небезпеку, не розповсюджували наркотики, не розносили хвороби, у Харкові відкривають кабінети замісної терапії. Волонтери просто з вулиць приводять до лікарів наркозалежних людей. Подробиці знає Світлана Шекера. Вони воліють не показувати облич, бо колишні наркозалежні. В Андрія за плечима 20 років приймання опіатів. Опіати – це макова соломка. Колишній ін'єкційний наркоман 10 років тому вирішив побороти залежність. Я сам це вирішив, бо в мене діти, жити хочеться. Давно хотів усе це зробити, але не міг. Чоловік перейшов на замісну підтримувальну терапію, приймає медичні препарати, які допомагають уникнути так званої ломки. Життя налагодилося та все обірвалося з початком Великої війни, коли його рідний Куп'янськ захопили окупанти. У 22-му році, коли нас окупували, у нас була проблема з видачею препаратів, тобто метадону. Багато хто повернувся до вуличних наркотиків, адже росіяни не дозволяли отримувати препарат і завозити їх. 4 місяці – це була каторга. Дуже погане самопочуття. Купував в аптеці ліки кодеїновмісні, пив пігулки якісь, бо нестерпно було. Зараз Андрій повернувся до Харкова. У такому ось пункті отримує від лікарів препарати замісної терапії. Сюди щодня приходять десятки людей. Харків'янин Андрій теж намагається перемогти залежність. Знайшов сайт, зареєструвався для участі в програмі замісної підтримувальної терапії. Так, краще себе? Звісно, краще. Так. Можете працювати? Так, працюю, так. Я так працюю. Приїхав раз 10 днів і отримав терапію. Через війну до Харкова переїхало багато людей з тимчасово окупованих і прифронтових територій. Серед них є і наркозалежні. Щоб не допустити сплеску вуличної злочинності та поширення інфекції, таких людей намагаються знайти і соцпрацівники, і волонтери. Наші соціальні працівники ходять по вулицям, беруть їх за руку і доводять до програм замісної підтримальної терапії, до програм зниження вреда, обмін шприців, видача чистого інструментарія, раннє виявлення ВІЧ-інфекції на містах. Тримати під контролем наркозалежних – світова практика. Вони одержують ліки і не шукають гроші чи чергову дозу, не розповсюджують хвороб. Немає передачі грязного інструментарію, шприців. Тобто, як це може відбуватися до замісної терапії? Там сіли у коло, одна ігла на всіх. І що ми маємо? Ми маємо передачу соціально небезпечних хвороб, таких як гепатит С, таких як ВІЛ-інфекція, які потім, хочеш не хочеш, розносяться в маси в суспільстві. Лікарі та волонтери наполягають, роботу державних кабінетів замісної підтримувальної терапії треба поступово відновлювати і на деокупованих територіях, бо саме такими заходами нині вдається стримувати епідемію ВІЛ, туберкульозу та гепатиту. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.